Звідки береться інформація? Як розпізнати фейкову інформацію від правдивої? Що таке маніпулятивний контент та як не опинитися в інформаційній бульбашці? Всі ці та інші питання піднімалися впродовж тренінгів для школярів у Запоріжжі. Very Verified – курс з медіаграмотності, розроблений міжнародною організацією IREX, спільно зі студією онлайн-освіти «Едера». Даний курс з медіаграмотності покликаний прояснити учням 9-10 класів Запорізького академічного ліцею номер 27, як орієнтуватися в інформаційному потоці, як розпізнавати дезінформацію та пропаганду. Курс складається як з теоретичної частини, так і з практичної частини. Учасники, ми з ними зустрічаємося під час різноманітних занять. У нас їх було цілих 5. Діти абсолютно відкриті, різноманітні, в принципі. Самі визначають, що їм подобається працювати саме в командній роботі. Тобто, окрім того, що ми тут вивчаємо медіаграмотність, ми ще вчимося висловлювати свою думку, що є дуже важливо для людини будь-якого віку. І це треба починати робити якраз в такому шкільному віці, на мій погляд. На заключному занятті, на яке потрапила наша знімальна група, хлопці та дівчата мали виконати наступне завдання. Учасникам курсу треба було написати свої старі медіазвички, від яких вони відмовилися, та про нові, які з'явилися в них під час проходження цього курсу. У мене була звичка багато сидіти в телефоні. Коли я роблю уроки, я завжди відволікаюсь на телефон, на різні повідомлення в телефоні. Після от цього тренінгу, які зараз в тебе нові звички є? Я часто, коли беру в руки телефон, просинаюсь, як то кажуть, та його відкладаю, щоб зробити уроки, щоб сконцентруватися. Якщо проводити такі тренінги, то люди можуть свій час правильно розпоряджатися ним, правильно в телефоні, правильно розрізняти інформацію, бо бабуся часто приймає інформацію як правдиву. Я дуже багато часу проводила в інтернеті, в інстаграмі, в усіх соцсетях. Я майже день могла там просидіти. А які зараз в тебе нові звички? Після цього тренінгу я стала набагато менше сидіти в телефоні, більше розвиватися, ходжу на гімнастику і присвячую багато часу урокам і домашнім заняттям. А також діти презентували домашні завдання, свої міні-проекти про те, чого вони навчилися. Хтось створив плакат, а хтось написав та розмістив публікацію у соціальній мережі. Я зробила піст в інстаграмі, який проінформував про те, що нам давали ці заняття, що ми на них навчилися та якими цікавими вони були. По-перше, вони були дуже цікавими, тому що ми працювали в команді. Ти навчився робити якісь виступи при публіці, а це було дуже страшно. Ти став медіаграмотною людиною, почав відрізняти, яку інформацію і для якого типу населення зроблено, наприклад, там реклами там, для водіїв, чи для дітей, чи для дорослих, наприклад. Відрізняти оригінальні статті від тих, що вже переробили. Це робота на тему, як користуватися та на що варто звертати увагу, коли ти сидиш в інтернеті. Треба звертати на увагу на неправдивість інформації та правдивість цієї інформації, тому що вона може бути і помилковою, це може бути і дезінформація, і вона може мати намір зашкодити тобі. Помилкова інформація – це коли використовуються фейкові фото, відео або інша інформація. 14-річний школяр Родіон Кошель розповідає, взяв участь у курсі, адже хотів дізнатися для себе щось нове. На цьому занятті хлопець презентував плакат, де описав, які саме знання отримав. Я підготував роботу, я намалював плакат. Це про курс з медіаграмотності. В ньому було 5 розділів. Розділ перший – це медіапростір. У цьому розділі ми навчилися відрізняти факти від суджень та розпізнавати маніпулятивний контент. Ще проходили тест, чи можемо ми відрізнити факт від суджень, та визначили, скільки часу ми витрачаємо на медіа.
Розділ другий – традиційні медіа. У цьому розділі ми дізналися, що таке редакційна політика. Я навчився відрізняти факти від суджень. А дізнався, що таке маніпулятивний контент та як не опинятися в інформаційній бульбашці. По завершенню курсу з медіаграмотності діти отримали сертифікати про його проходження. Та, звісно ж, знання і навички, які допоможуть їм краще орієнтуватись в сучасному інформаційному просторі.